Продається окрема стояча будівля на Салківці. Це колишній хостел. Відмінна пропозиція для вашого бізнесу. Будівля має автостоянку, СТО, кафе, хостел, є орендарі, відмінна транспортна розв'язка, доступна інфраструктура з супермаркетами, магазинами, торговими центрами. Готові слухати ваші пропозиції. Об'єкт підходить. Під хостел, СТО, швейне виробництво, офісне приміщення та інший бізнес. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, дзвоніть мені, та я надам вам більше інформації. Усім дякую за увагу. Пока-пока.